Зустрічаються двоє знайомих, я такий за зуб держиться. Що трапилось? Та зуб болить уже неділю, нічого вже не допомагає ніякі ліки. Так сходи до стоматолога. Та ні, я так боюсь стоматолога не бать. Ну, є народний метод. Піди на вокзалі, прив'яжи хворий зуб до вагона до останнього. Поїзд тронеться, дьорна, витягне тобі його і забудеш. Перший пішов, другий зустрічає його на наступний день і каже: ну що там, розповідай. А що там розповідати? Сесть тут, як не бувало. Що, 6 зубів вирвав? Ні, 6 вагонів одірвало. Така зуби. А зуби масиніст вибив. Я не можу до тебе повернутися. Що, у тебе хтось з'явився? З'явився. Розум. Коханий, скажи, а з якою країною я асоціююсь? Він такий: з Італією. Бо я така пристрасна? Ні, бо ти вариш одні макарони.